Позна червоною міткою цей день в календарі. Буде налічено безліч поетів віршарів. Качатимемо біт натхнено так. Рука вгору вниз, голова хитатиметься в такт. Отже приїзди, ми всі тут за одне. Захіп копно, нехай преодібре. Те, що слова не було, то тепер мен. Багато творчих людей, чимало нових імен. Чекатимуть у трьох вісімках на тебе. 17 липня буде те, що треба. Доки нутро воліє та горить вогонь в серцях. Давай сюди, не пожалкуєш, будуть майстри слівця. Серед печеря, брачі, та ноги шоу балету 100% подачі. Качу з бітлом кручим, тим паче сам відчуваєш. Бачиш, як це виносить твою душу у інший вимір, наче. Кличу тебе, де музика буде до ранку грати. Щоби попасти, не потрібно лізти через грати. І не роби підкоп, щоби потрапити туди. Говорим все, як є, не замітаємо сліди. Там вільний вхід, не потрібно пробивати лід. Це недалеко, не збирайся у тяжкий похід. Там навпаки все буде легко, не відчуєш втоми. Час пролетить, як мить, не схоч вертатись додому. Це реп-вечеря друга, так само в місті Львові. Там, де недавно були, знайомий клуб до болі. Де піднімали руки, хитали головами. Потім до ранку з пацанами фрістайли, читали. А цього разу MC буде набагато більше. Більше хіп-хопу, більше кача, шоу яскравіше. Ти не вагайся довго, чи тобі тобі попасти. Я знаю, будеш там, якщо на реп тобі не класти. We'll be right back.